Євросоюзу згодив деталі довгострокового бюджету на прийдешні 7 років. У переговорах узяли участь як представники національних урядів, так і депутати Європарламенту, зокрема профільних комітетів. Із уже затвердженим планом Брюссель може активувати план допомоги обсягом у 1 800 мільярдів євро. Завдяки ньому економіка ЄС має робити акцент на екологічності та цифрових технологіях. За новими домовленостями, видатки на охорону здоров'я, освіту та безпеку збільшать у порівнянні з попередніми цифрами, ухваленими влітку. Ми забезпечили додаткові 16 мільярдів євро до липневого пакету. Справедливість таки перемогла. Окрім того, встановили й нові цільові надходження до європейського бюджету. Головно для того, щоб ЄС міг виділити 750 мільярдів євро на відновлення економіки після пандемії коронавірусу. Якби ЄС мав власні ресурси, наголошує одна з учасниць процесу, суперечок навколо часток окремих країн у загальному кошторисі можна було б уникнути. Ми можемо зосередитись на майбутньому Євросоюзу, разом розбудовувати блок і працювати на благо наших амбіцій і проєктів, які задумали здійснити. Переговори тривали майже 4 місяці. Тепер на часі ухвалення бюджету в національних парламентах країн-членів ЄС і Європарламенті. Головна умова – кошторис повинні ухвалити одностайно. Якщо бюджет ратифікують, необхідні фінанси почнуть надходити вже у другій половині 2021 року.